На цьому місці у нас була біля церкви стара сторожка. Під час бурі дерево звалилося і пошкодило дах. Ну і замість того, щоб його ремонтувати, ми вирішили зробити нову, бо вона вже була старенька. І от під час будівництва нової Василь Анастасійович дав пропозицію: давайте зробимо її більшу, ніж вона була. І десь тут зробимо куточок такий для музею. На той час у нас вже були певні матеріали про історію церкви. Потім, кажемо, доповнимо, були щось там знайдені знахідки якісь. І от таким чином виникла ідея, і ми зробили таку більшу цю сторожку. На сьогоднішній день ми кажемо, що вона замала для нас. Це приміщення не відповідало ніяким вимогам уже того часу, який був на той даний момент. Тому що воно було зроблене з таких солом'яно-глиняних блоків, розвалене було. В свій період, післявоєнний період, 50-ті роки, то тут взагалі двері були відкриті, вікна вивалені були, тут дітвора гралася в хованки. А потім вже як благосостояння по-російськи людей трошки покращилося, почали тут наводити порядок. Тут була електростанція, бо світла не було. І називалась вона в народі караулка. Ну і так було з ким працювати. От Світлана Іванівна, Марія Антонівна, тут на місці багато людей було, які були заінтересовані. Були і консерватори, люди, яким було нецікаво це. Так влаштовані сільські люди, що хай буде так, як є. Так, як є. Не може бути весь час. Прогрес є прогрес. І зараз усі згодні, що прекрасно. Зробили добру справу. Ця справа розвивається. Є кому підхватити цю справу. От у мого товариша Мирослава Блащука виявилось, що в нього є церковні архіви. От я до нього звернувся, і він ці церковні архіви віддав нам. І ми почали таким чином працювати і розширювати музей. У 2015 році я як бібліотекар писала проєкт на конкурс міні-грантів від Рівненського відділення Української бібліотечної асоціації. На ці мізерні кошти ми мали змогу замовити музейні вітрини. Я попросила в громади дозволу ось частину музею зробити саме в цій будівлі. З тих пір і в нас почав розвиватися музей. Я як бібліотекар збирала краєзнавчі документи, світлини. Їх набралось дуже багато. І ось у минулому році Галина Карпінчук допомогла оформити, оновити експозицію. А початок експозиції був створений не тільки мною, а Корнійчук Марією Антонівною, яка як професійний музейник змогла допомогти і керувати мною, щоб все було зроблено професійно. Успіх ініціативи щодо створення музею історії Свято-Георгіївської церкви та села Кунин став можливий завдяки тому, що об'єдналися однодумці, які хочуть популяризувати своє село та розвивати його. Допомагав нам у створенні вітрин, а також ідентифікував знахідки, зробив реконструкцію на деяких Олексій Войтюк, завідуючий відділом давньої історії та археології Рівненського обласного краєзнавчого музею. І тож ми надіємось на подальшу підтримку та розвиток активними громадянами, небайдужими до історії свого села, церкви, краю. Адже музей – це місце, де можна познайомитися з минулим. І музей потрібен нашій громаді.